Маємо його покарати. Покарати як? Покарати своєю недовірою. Правда? Ми сьогодні разом з вами живемо в королівстві кривих дзеркал. Всі ті, хто потрапляють в це королівство чомусь, яке розташовано на вулиці Банковій і Інститутській, забувають, що в них є народ, що є ми. Для того, щоб вони про це не забували, пропоную деякі дуже легкі, але законодавчі методи профілактики. Ви знаєте, що роблять з нами бікборди? Знаєте? Вони нав'язують нам візуальні образи. І, власне, деякі несвідомі, яких в Україні ще багато, які не стоять тут на Майдані, вони довіряють кольору, формі, обличчю, посмішки. Я пропоную, щоб наші політики і наші урядовці в майбутньому свої компанії політичні проводили дуже тихо, справжніми тихими економічними справами для району своїх виборців. Для того, щоб вони не витрачали мільйонні грошей на ті бікборди, на які ми дивимося, краще ці гроші хай внесуть в реальну економіку, збільшать кількість трудових місць. То ви за те, щоб відкриту політичну рекламу припинити? Тому пропонуємо від бікбордів відмовитись. З вами ми сьогодні просто говоримо. Я думала, що? Ну, є вічі, стоять люди. Нам треба показати їм, про що ми думаємо. Я думаю про це. Якщо гроші, які політичні партії витрачають на відкриту політичну рекламу, спрямувати в систему охорони здоров'я, у нас не будуть хворіти діти, вони не будуть лежати в лікарні без ліків. І знаєте, що я ще подумала? От для маленьких профілактичних мір щодо наших обранців, їм держава дає сьогодні гроші на машини. Я пропоную внести закон, щоб нашим обранцям видавали гроші на проїзні квитки в загальному транспорті. Погоджуєтесь? В цьому випадку є ще один чудовий варіант. Громадські приймальні можуть бути в тролейбусі, в автобусі. І ця громадська приймальна насправді буде працювати краще, ніж бікборд. Правда? І ви знаєте, що наші дороги тоді стануть кращими. Наш громадський транспорт буде такий, як в Палаці Україна стоять крісла. І ми будемо разом з ними там їздити. Ще я хочу, щоб наші політики лікувались в наших звичайних лікарнях. Правда? Це не тому, що я хочу, щоб їм було погано, соромно або боляче, як нам зараз. Я все це бачу зсередини. Я хочу, щоб всі наші лікарні в Україні були такими, як Феофанія, чи як госпіталь Міністерства внутрішніх справ. Бо чим ми гірші від наших обранців? Нічим. Мені вже кажуть завершувати. У мене є ще так багато, що вам запропонувати. Навіче? Але... Голови! Найголовніше, до чого я хочу до вас звернутись. Ми з вами маленькі березові прутики. Кожен з нас, кожна громадська організація. І ми маємо вирішити, що народне віче, наш Майдан. Ми маємо збиратись краще, безперечно, в квітні. Але Майдан, як зібрання територіальних громад всієї України. 10 вибрали одного, ще 10 вибрали ще одного. Ми маємо мати право на державному рівні бути почутими легітимно. І якщо наші обранці не виконують своїх зобов'язань раз на рік, але в квітні, ми збираємось тут і приймаємо рішення, чи це наші обранці, чи вони не забули, що ми їх народ. Так? Я пропоную нам всім більше не терпіти. Ми стоїмо тут з вами за всіх тих,
Кого ми загубили? Ми загубили найкращих. В 16-му, 17-му, в 37-му, 60-х роках ми стоїмо тут, тому що в них не вистачило сил. Так от ті березові протики мають з'єднатися в один український міцний віник вітчизняного виробництва. Тоді ми будемо незламними, тоді нас не зламають поодинці. Ми всі сьогодні відчули з вами головне. Наш Майдан став щепленням від байдужості. І сьогодні ми розуміємо, що наша сила в єднанні. Якщо ми будемо по одному, нас загонять кого в нірку, кого в клітку. І нас буде повна темрява, і ми будемо мовчати. Ми сьогодні маємо стати сильними. Громада має об'єднатись в легітимний орган. Орган державного народного віче. І мати право вимовляти, не стояти і слухати, а має мати право виходити і обирати своїх політиків. І не просто політичні партії. Є таке твердження, що будь-яка революція, яка робиться однією політичною партією, вона завжди буде йти за тими бажаннями, яка має партія. І зараз хочу звернутися до вас словами Ліни Костенко. Я довго ж думала і переживала, чому Ліна Васильівна мовчить, чому вона не говорить. А потім сіла, перечитала, перебрала її твори і зрозуміла, що вона нам з вами сказала так багато вже. Так багато, а ми нічого не зробили. І думаю, може вона в нас зневірилась, і вірю, що ми їй доведемо, що ми такі, які справді мужні, вже дорослі, що ми справжні українці. Слава Україні! Героям слава! Прошу зараз в радіорубці, якщо мене чують, будь ласка, першу пісню. Ми будемо... Чоловіче мій, запрягай коня, то не кінь, а змій, миготить стерня. Доберемося за три годиночки, за 112 днів.